104 мільйони – це сума, яка витрачається на оплату енергоносіїв закладами охорони здоров'я області. Освітянами понад 43 мільйона, установи соцзахисту потребують на розрахунки за комунпослуги майже 20 мільйонів гривень. У підсумку вимальовується колосальна цифра. У нас передбачено на енергоносії 176 мільйонів гривень. Ми оплачуємо за енергоносії тільки скільки витрачуємо на капітальні видатки. Усі будівлі державної власності, опалювальна площа, яких сягає 250 квадратних метрів і більше, та споруди, в яких функціонують органи влади, новий закон вимагає піддати енергетичній інспекції. Відтепер державні кошти виділятимуть лише там, де передбачена енергоощадність. Якщо ми говоримо про кошти Державного фонду регіонального розвитку, то обов'язково проект повинен передбачати такий розділ, як енергоефективність, і обов'язково повинен бути сертифікат на таку будівлю. За рахунок впровадження енергоменеджменту планується щорічне скорочення споживання паливно-енергетичних ресурсів на 5-10%, що в грошовому еквіваленті коливається від 8 до 17 мільйонів гривень економії для обласного бюджету. Ми повинні все зробити для того, щоб до нового бюджетного року мати щонайменше 50 таких об'єктів, які мали, на яких проведені енергоаудити, аудити, які безпосередньо можуть претендувати на отримання фінансових ресурсів. В Україні до процесу енергоменеджменту долучилися вже 4 області та 153 міста. Наш регіон – наступний. Ельвіра Бондаренко, Олександр Базюк, ТНВ.